Шановний пане генеральний консул, шановне керівництво партії КМКС, я від імені обласної державної адміністрації хочу принести вибачення за той інцидент, який стався з підпалом офісу КМКС. І хочу повідомити то, що у нас встановила спецслужби, Служба безпеки України. Тільки повідомити то, що я можу повідомити, тому що йде подальше проведення оперативно-розшукових заходів. Підпал зробили двоє націонал-крайних радикальної партії одної з європейської країни. Це не є Угорщина, це я вам зразу кажу. І Україна до цього не має ніякого відношення. Це встановлено камерами зовнішнього спостереження.